На Закарпатті податківці виявили підпільний склад зі шкарпетками і дитячими колготами. Загалом на понад 3 мільйони гривень. Китайський товар завозили з-за кордону невеликими партіями, нелегально, без сплати митних платежів. Складали крам в одному із сіл Виноградівського району, неподалік кордону. Увесь товар міліціонери вилучили, а господарів нелегальної продукції досі шукають. У справі розпочали досудове розслідування. За ухилення від сплати податків зловмисників чекає штраф від 17 до 34 тисяч гривень.